Попередньо відомо, що хлопці, мешканці Чорткова, 14 та 17 років, наводили порядок в старому гаражі. Знайшовши металеву коробку, з цікавості підлітки вирішили розібрати небезпечну знахідку з допомогою болгарки. При розпилюванні несподівано стався вибух. Під час прибирання в старому гаражі хлопці знайшли металеву коробку, яку намагалися розібрати за допомогою болгарки. Такі дії спричинили вибух із подальшим горінням, а винуватці отримали опіки другого та третього ступенів важкості. Відразу потерпілих госпіталізували у реанімаційне відділення Чортківської районної лікарні. Однак для спеціального лікування сьогодні підлітків перевезли до опікового відділення лікарні швидкої допомоги Тернополя. Зі слів медиків, стан потерпілих важкий, 70% тіла опечено, опіки як поверхневі глибокі, так і зовнішні. У хлопців відмічається, так як це було в закритому приміщенні, термоінгаляційна травма, тобто це ураження верхніх дихальних шляхів, відмічається також отруєння продуктами горіння. На даний момент хлопці знаходяться в важкому стані. На завтра планується операція нехрехтомії з проведенням ксеноімплантації опікових ран з метою зменшення інтоксикації і зменшення втрати рідини з опікових поверхонь. Батьки потерпілих відеозйомку заборонили, розповісти про нещасний випадок відмовились. Тим часом медики пригадують, востаннє опечених внаслідок вибуху в лікарні швидкої медичної допомоги Тернополя лікували у січні минулого року. Тоді молоді люди потерпіли через вибух коробки з петардами.